200 нардепів вимагають від Арсенія Яценюка ліквідувати борги і зарплати на підприємстві «Південмаш». Відповідні документи вже оприлюднили в парламенті. У зверненні, зокрема, йдеться, що катастрофічний стан з виплатою заробітної плати створює ризики провалу оборонного замовлення та паралізує роботу підприємства. Фактично, провідний центр українського військово-промислового комплексу під час війни виключено з роботи. Нагадаємо, загальний борг із зарплати сягає 90 мільйонів гривень. Близько 50 мільйонів – це заборгованість підприємства до бюджету. Розпорядженням генерального директора роботу «Південмашу» зупинено до березня. Люди не отримують зарплатню майже 7 місяців. Російська агентура розхитує ситуацію. І я звертаюся до вас передати це колективне звернення, яке дійсно здатне приймати навіть будь-які історичні і політичні рішення до прем'єр-міністра. Питання і прохання негайно вирішити цю ситуацію. Із залученням і Міністерства фінансів, і Міністерства оборони.